Відсутній зв'язок не працює інтернет та мобільний застосунок. У Київстарі повідомили про перебої в роботі. Нова кібератака росіян. Що сталося? Дізнайтесь за мих. фабриці новин. Я Юрій Бібік. Київ Київстарі знову проблеми зі зв'язком. Користувачі поскаржилися на новий збій у роботі мобільного оператора. Сьогодні вранці, 20 грудня, абоненти Київстару повідомили про відсутність мобільного зв'язку інтернету та неробочий застосунок. Представники компанії одразу відреагували на проблеми і повідомили, що вже працюють над її вирішенням. Цитуємо. Наша мережа наразі на етапі стабілізації після масштабної хакерської атаки, тому все ще можуть виникати короткочасні складнощі в роботі послуг. Так, зранку, 20 грудня, уряді міст на заході і Півдні України виникли складнощі із голосовим зв'язком і роботою мобільного застосунку Мікіївстар. Спеціалісти компанії працюють над відновленням сервісів. Кінець цитати. Ранковий збій в роботі Київстар не є результатом кібератаки. На цьому наголосила представниця компанії пані Анна. Захараш, цитуємо її після такої масштабної кібератаки. Нам потрібен час на відновлення сервісів. Сьогодні відбувається технічний збій. Ми відновлюємо сервіси, аби стабілізувати послуги по усій Україні. Кінець цитати вона додала, що компанія разом із СБУ займається посиленням аспекту безпеки, але найближчим часом незначні збої в роботі оператора все ще можуть відбуватися. Нагадаємо, 12 грудня на Київстар відбулася масштабна хакерська атака. Абоненти мобільного оператора почали повідомляти про масований збій в його роботі. Був відсутній зв'язок, мобільний та домашній інтернет, а також послуги СМС. Згодом в компанії заявили про потужну атаку, і вже 13 грудня хакерська група «Солнцепьок» з Російської Федерації взяла на себе відповідальність за атаку, на іт інфраструктуру компанії Київстар. Цитуємо: Ми хакери «Солнцепьок», беремо на себе повністю. І повну відповідальність за кібератаку на Kyivstar. Ми уничтожили 10 тисяч комп'ютерів, более 4 тисяч серверів, всі системи облачного храніння даних і резервного копірування. Кінець цитати. Кіберзлочинці пояснили мотиви тим, що Київстар забезпечує зв'язком з ЗСУ. В службі безпеки підтвердили, що мережу найбільшого мобільного оператора в Україні атакувала один з російських груповань. Цитуємо далі. Відповідальність за атаку вже взяло на себе одне із російських псевдохакерських угруповань. Воно є хакерським підрозділом головного управління генштабу збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, яке таким чином публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності. Кінець цитати. 15 грудня фахівці компанії відновили доступ до мобільного інтернету на усій підконтрольній Україні території у «Київстар» також заговорили про компенсацію для монентів мобільного оператору через масштабну кібератаку. Президент компанії Олександр Комаров заявив, що інформація про компенсації з'явиться лише тоді, коли усім абонентам повернуть зв'язок і можна буде оцінити реалії, хто і скільки був без мережі. Тож вірити зараз повідомленням в інтернеті не можна. Друзі, як у вас там зі зв'язком? Напишіть, будь ласка, чи вдалося? Відновити нормальний стан цього зв'язку чи ще відчуваєте наслідки усієї хакерської атаки? Напишіть нам в коментарях, це дуже важливо. Ви на пабиці новин підпишіться, поставте лайк і не забувайте стежити за оновленнями. Дякую і до зустрічі!